Михайло Завалов дійсно не має вищої чи середньої спеціальної освіти, але його здібності до інженерії варті найвищих оцінок. Та крім того, що він вміє самотужки сконструювати і виготовити будь-яку модель радіокерованого літака, чоловік зумів цю любов прищепити вже не одному поколінню сільських школярів. Михайло Степанович каже, інколи учні засиджуються у майстерні до ночі. Однак ніхто в селі не турбується про своїх дітей, бо знають, у гуртку їхні чада займаються корисними справами. Батьки задоволені, тому що батьки вже теперішніх наших учнів теж пройшли через ці гуртки, тому що за 40 років і навчаючись в школі, вони теж пройшли ці гуртки, і вони з задоволенням відпускають дітей, і з задоволенням вони фінансують поїздки на змагання на обласні, на всеукраїнські, і вони дуже радіють з того, що діти їхні мають результат. Це їхня гордість. Авіамоделювання – найулюбленіший напрямок технічної творчості керівника гуртка. Однак сьогодні він надто дорогий, а фінансування кульгає на обидві ноги. Тому рівно 10 років тому Михайло Завалов вирішив започаткувати перший в нашій області гурток повітряних зміїв. На думку, це спало, коли на всеукраїнському семінарі ректорів технологічних вишів у Листці хтось із гостей подарував школі китайського повітряного змія. Не минуло й кількох тижнів, як конструктор-аматор змайстрував свого власного. У мене така хватка, мені не треба, я би головне подивився, що воно собою являє, то я вже витворю своє. Відтоді дітвора загорілася повітряними зміями. Сільська команда брала участь у всіх можливих змаганнях і завжди поверталася з нагородами. За 4 роки я привів команду до чемпіонів України. Ми завоювали кубок позашкільної освіти, як там у ДЦПО називається. Що вихованці стануть чемпіонами, керівник не сумнівався. І цю впевненість у власних силах він передав дітям. Тому перед будь-якими стартами школярі ніскільки не сумніваються в перемозі. Світлана Поробок, Іван Мовчан з Дунаєвецького району для інформаційного випуску.